Значить, ми говоримо про маршрут пацієнта, який захворів, ознаки ГРВІ, температура, насморк, кашель. Що робить пацієнту, куди йому звертатися, як себе вести. Ну, а далі, якщо про сам маршрут, звертайтеся в регістратуру, і вас спрямовує регістратор, або звертайтесь напряму до сімейного лікаря. Для зручності захворівших і для безпеки людей, які просто приходять на прийом до лікаря, у нас є кабінети-ізолятори, куди звертається людина, яка захворіла. В кабінеті-ізоляторі сидять лікарі, по графіку приймають. Кабінет працює з 8:30 до часу, перша зміна. Ну, так як зараз епідемічної ситуації не було, ми працювали в цьому, ну, до часу, ПЛР-ки беруться до часу, огляд до часу. Тобто всі кабінети-ізолятори працювали зараз в першу зміну. Тобто прийом пацієнтів, жива черга. Звісно, може бути один день 8-10 чоловік, другий день може бути 30. Зараз людей більше хворіє. Вже ж не секрет ні для кого, що починається вже третя хвиля, четверта хвиля. Ну, для сравнення можу сказати, що 3 тижні назад по Черкаській області було 8 захворівших. Вчорашня статистика по Черкаській області 191 захворівший. Тобто ми бачимо ріст захворюваності, ми бачимо ріст захворюваності по обстеженості на ПЛР-ки, на швидкі тести. Ну і по кількості, якщо минулу п'ятницю в нас було 54 ПЛР-обстеження, з них 15 пішло позитивне. Тобто ріст захворюваності ми бачимо. Пацієнт звертається до сімейного лікаря, чи якщо в нього є симптоми, то він зразу звертається в цей кабінет ізолятора? Він, пацієнт, звертається в кабінет, ну, він просто теж в кабінет ізолятор прийти, там не відмовить нікого. Приймуть любу людину задекларовану, не задекларовану, людину приймуть. Но пацієнт повинен, для того, якщо йому щось не зрозуміло, в нього должен бути контакт в першу чергу з сімейним лікарем. Тобто він должен зв'язатися з своїм сімейним лікарем, і лікар його направить. Ми пишемо ці маршрути, ми вилажуємо, пацієнти знають. Ну, в принципі, людина захворіла. Ми знаємо, що у нас 1 жовтня вже буде 100%, зараз у нас ще змішана форма. Ми знаємо, що запущені електронні лікарняні. Тобто, ну, зараз должен бути контакт, должен бути лікар, який відкриє. Людина должна бути в електронній системі. Тобто, у пацієнта должен бути сімейний лікар і зв'язь з сімейним лікарем. Звертається до сімейного лікаря, лікар пояснює цепочку, пацієнт звертається в кабінет-ізолятор, його там обстежують, призначають, слухають, міряють сатурацію, роблять призначення, направляють в кабінет, де в нього робимо швидкий тест на ковід, який результат є через 15 хвилин, робимо ПЛР-тест, який відправляємо на обстеження в Черкаси. Коли у нас, ну, зараз було менше обстежень, то, в принципі, результат вже був наступний день. Зараз у нас може бути наступний день, може бути через день. Пацієнту повідомляється, що сімейний лікар його буде знати, і він йому перезвонить і повідомить результат його тесту. Він приходить в кабінет-ізолятор, його там оглядають, пишуть його огляд. І записують сімейного лікаря. Огляд пацієнта в той же день, вся інформація передається його сімейному лікарю. Поки ми, ну, можемо, нема такої епідемії, що було і по 80 чоловік. Тобто у сімейного лікаря є теж інформація про пацієнта і про все в перший же день звернення пацієнта. Пацієнт не загубиться, лікарняний буде відкритий, пацієнт ведеться. Далі медсестра, коли приходить результат, лікар повідомляє, ну, зазвичай це медсестра призвонює і говорить, значить, коли у пацієнта ПЛР-тест отрицательний, він на слідуючий прийом з'являється вже до свого сімейного лікаря і може спокійно пересуватися по медичному закладу. Якщо у пацієнта позитивний результат, лікар його консультує, призначає призначення, ну, все, веде пацієнта так, як захворівшого на ковід. Пацієнт лікується вдома. Зрозуміло. Якщо пацієнта виникає, позитивного пацієнта виникає потреба в тому, що треба, ну, погіршення стану,
може бути ну, 5-6 днів, кашель, щось його температура, що він приходить на огляд в інфекційний кабінет. Він приходить в цей кабінет до лікаря, який в той день є черговий, який в діти захищений. Його дивляться, слухають, вимірюють сатурацію. Якщо потрібно, направляють на аналізи. Якщо потрібно, направляють на снімок, направляють на КТ. Хочеться просто, щоб люди поважали себе, лікаря і оточуючих. Коли 3 дні сидить вдома з соплями, з кашель, болі в горлі, приходить в чергу, сідає. У мене сьогодні немає температури, в мене була 3 дні, і дуже боліло горло, і був насморк, і все. Але сьогодні в мене немає, я не хочу туди, я прийшов сюди. Будь ласочка, ідіть туди, і там вас обстежать. По крайній мірі, хоча б зроблять швидкий тест, який через 15 хвилин буде хоча б ну, перший результат. Якщо ковід-позитивний тест, в принципі, ну, розбіжність дуже рідко буває. Хоча буває, що тест отрицательний, а ПЛР-ка приходить позитивна. І таке буває. Ну, якщо вже швидкий тест позитивний показав, то, в принципі, ПЛР-ка, ну, майже в 100% вона прийде позитивно. Кількість захворівших зростає. Як буде протікати цей період захворювання, ми не знаємо. Ми знаємо, що йде ковід Дельта форма, яка дуже важко протікає, з великими ускладненнями. І наразі вакцинація. Наразі у нас вакцинація. Вакцинуватися треба. Люди повинні зрозуміти, що вакцинуватися треба. Вакцинуватися зараз дуже просто. В місті в нас є центр вакцинації, який працює вже 4-й місяць. Ми відкрилися одні із перших в Черкаській області, не одні з перших, а перші. Центр працює кожен день, без вихідних. В центрі працюють бригада лікар і медсестри, які реєструють, які вакцинують. Сьогодні у нас в центрі є 3 вакцини, було 4, зараз 3. Модерну, ну, не завезено до країни, якщо буде завезена, будуть пацієнти отримувати Модерну. Сьогодні в нас є Коронавак, є AstraZeneca, є Pfizer в свободному доступі. Пацієнти, жителі можуть вибирати будь-яку вакцину, яка їм подобається. Вони можуть консультуватися, опять же, зі своїм сімейним лікарем, який підскаже, є різниця, яка вакцина, є вакцини, які легше переносяться, є вакцини, які важче переносяться. На сьогодні в Смілі зроблено 9200 вакцин, вакцинованих людей. Із них, відсотка скільки виходить? Зараз я вам скажу. Із них завершених 7820 з копійками. Це ті, що вже повна вакцинація. Ну і там 2000 – це люди, які отримали першу вакцинацію, і вони прийдуть, отримують другу вакцинацію. 9240, якщо ми рахуємо на задеклароване у нас населення, задекларовано у нас 51 тисяча з хвостиком, на доросле населення задекларовано, це 22,7%. Це, в принципі, так, як по Україні. Ну, ми розуміємо, що для колективного імунітету це недостатньо, абсолютно недостатньо. Хочу ще раз повторити, наголосити, як ми можемо правильно вакцинуватися. У нас є центр вакцинації населення, який знаходиться в міському домі культури, який працює кожен день з 9 до 13. Там працює бригада. Дуже у нас хороші, ввічливі лікарі, медсестри. Вони підкажуть вам, як заповнити інформовану згоду. Проконсультують вас, які можуть бути наслідки, ненаслідки щеплення, після щеплення. Кожному зараз пацієнту видається бігуночок, на якому написано, якою вакциною ви вакцинувалися і коли вам приходите на повторне щеплення. Бо було багато нарікань, що там не відслідковують, сімейні не визивають. Ну це, коли це приміщення, куди може прийти люба людина, і нікому не відмовляється. І іноді сімейний лікар і не знає, що ви пішли туди.
щеплюватись. Ну, ми не можемо такі ворохи інформації, коли в нас було 300-400 щеплень. Тому людина, ну, теж повинна бути якось свідома. Дається пігуночок, в якому написано «така-то вакцина, такого-то числа на ревакцинацію». Це одне місце, де може людина вакцинуватись. Друге місце – це Шевченко, район Шевченка, бувша залізнична лікарня, поліклініка, 108 кабінет. Щеплення з 9:30 до 12:30 кожен день проводяться. Також можуть люди звертатися, приходити і щеплюватися. І третій варіант – це зв'язок з сімейним лікарем. Звертаються, якщо людина не може прийти, хоче щепитися, ну не може прийти по якимсь там обставинам. У нас виїжджають мобільні бригади. Я вам більше скажу, ми навіть виїжджаємо на колективи. Якщо це лежача людина, то ми їдемо і на одного. Ну, якщо це колективи, то ну, хоча б три людини, тому що ну, ми розуміємо, що є це витрати машина, сорвати лікаря з прийома. Ну, тому звернення до сімейного лікаря і вирішення питання, як ви вакцинуватись. Якщо ви навіть дуже захочете вдома вакцинуватись, ми приїдемо вас вакцинуємо вдома.